Після нічної російської атаки по Дніпру у місті понівечені будинки, школа та гуртожиток. Що розповідають очевидці, дивіться на початку випуску. У Дніпрі продовжують усувати наслідки ворожої атаки по багатоповерхівці 28 червня. Як зараз себе почувають постраждалі, про це далі. У «Резерв Плюс» оновили дані вже понад 1,5 мільйона людей. У випуску ми розкажемо, чи зобов'язані громадяни встановлювати застосунок. У центрі Дніпра розквітла лаванда. Які властивості має рослина? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Перевернуло на 180 градусів. Дніпрянку після нічного вибуху у місті перекинуло в інший бік кімнати. Від атаки росіян поранення отримали 7 людей, серед них підліток. У місті понівечено житлові будинки, школу, гуртожиток і супермаркет. Що розповідають очевидці, дивіться далі у сюжеті. Прокинулася від звуку вибуху, а за секунду її кинуло ударною хвилею. Дніпрянка Вікторія розповідає про найстрашнішу ніч у її житті. На кроваті мене перевернуло з зривною волною на 180 градусів і кинуло на кроватку дитини. У квартирі Вікторії вибило вікна. Ніхто з її родини не постраждав. Дивом не травмувалася і Маргарита. Дівчина мешкає неподалік у гуртожитку. Розповідає, її кімната ціла, але у сусідів є пошкодження. На кожному поверсі в холі вибито вікно. На кожному поверсі на другому крилі вибито вікно саме от бокове. Вибило балкони, теж декілька поверхів, там чи 5, чи 6. У гуртожитку вибито 170 рам. Постраждало 25 багатоквартирних будинків. У них потрощено 320 вікон. Понівечено щонайменше 80 приватних домівок, а також аптеку, супермаркет, амбулаторію, дитячий садок і школу. Ми своїми силами поки що прийшли, правда, до нас помічники з закладу, який поряд, теж підтримати. Ми прибираємо скло, яке навколо школи з усіх боків. Пошкоджено 167 вікон, 11 дверей, таких, які в кабінетах. І вхідні двері теж були, теж замок зламаний, вирваний. Через російську атаку у місті постраждало 7 людей. Серед них 15-річний хлопець. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. На місці ворожої атаки працює штаб. Там можна заповнити заяву на пошкодження майна. В штабі вони приходять, ми їм надаємо заяви відповідні, де вказані перелік документів, документи, які потрібні для отримання там компенсації від міської ради і для складення відповідного акту. Там буде все зафіксовано, там відповідні співробітники все пояснять, що, за чим і як, куди. За допомогою вже звернулися понад півсотні дніпрян. У міськраді наголошують, заміна вікон безкоштовно. А в обласній військовій адміністрації додають, власники пошкоджених квартир зможуть отримати гроші або сертифікат на житло за програмою «Євідновлення». Подати заявку можна онлайн через Дію. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». По обіді росіяни атакували Дніпропетровщину. Наші захисники знищили ворожу ракету у Синельниківському районі. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Робота кипить. У Дніпрі продовжують усувати наслідки ворожої атаки по багатоповерхівці 28 червня. Вже третю добу триває пошуково-рятувальна операція. На місці працюють лікарі, співробітники ДСНС та поліцейські. На якому етапі роботи і що згадують мешканці про той день – далі у сюжеті. Втратив дім і машину. Все знищила в одну секунду російська ракета. Валерій – один із жителів будинку, у який ворог поцілив минулої п'ятниці. Каже, дивом вижив. Їхав на дачу. Приходять смс. Ну, в общем, почали дзвонити друзі. Наверное, це буде дом. Потім я дозвонився консьержу, вона точно говорить, що Валерій Андрійович, нет нічого вже, ні машин, ні квартири. Замість квартири – вирва. Чоловік показує, що залишилося від його оселі. А от це дитяча була, і он вихід на лоджу. От тут там бібліотека, там її кровать стояла. І от таку клапіш, кафе, і от там. Варіночка, нету квартири, ти бачиш? На місці працюють лікарі, рятувальники, кінологи та поліцейські. Вже третю добу розбирають завали, приймають звернення громадян та шукають двох безвісті зниклих.
ще одна мешканка будинку Катерина у лікарні. Під час вибуху вона разом із чоловіком тільки-но під'їхала додому. Ви сиділа в машині додому і почули, що летить ракета, але вони зрозуміли, що вона буде так поруч. А потім вже почули вибухи і зрозуміли, що все це сипеться вже до нас. Ну, в принципі, я вже попрощалася з життям. Але потім зрозуміла, що все вже насипалося, що могло, мабуть. А я жива і в повному адекваті. І почала гукати за допомогою. Уламки дуже сильно травмували ніс дівчини. Та хоч зараз вона у палаті під крапельницею, проте відчуття гумору не втрачає. Хотіла зробити собі ринопластику, і всі сміялись з мене, що нарешті зробили ще безкоштовно. Знаєте, як вийшла, вилізла з машини, я бачила просто кусок носу, отак у мене стирчав. Окрім Катерини, до лікарні потрапили ще три чоловіки. Два з них у середній тяжкості, один важкий. Вже перелито більше 6 літрів крові всім. Бачимо дуже добру динаміку. Всі інші середньої важкості, але вони видужують активно. Тут і молодий вік, і те, що в них немає таких важких травм, які є в Євгена. Дуже важка травма голови, яка зашкоджує більш активному прогресу. Російська ракета 28 червня травмувала 12 дніпрян, зокрема, 7-місячну немовля та вагітну. Ворог вбив одну людину – 78-річну жінку. Данію Ніколаєнко, Данил Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Дронами та артилерією. Зранку росіяни атакували Нікополь та Покровську громаду, вгатили з важкої артилерії та запустили безпілотники. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Стрес, агресія та страх – це відчувають українці під час постійних російських атак. За останні 3 дні країна-терористка кілька разів вдарила по Дніпру. Психологи наголошують, від цього люди страждають не лише фізично, а й емоційно. Журналісти «Відкритого» поспілкувалися з фахівцями, аби дізнатися, що робити, аби заспокоїтися. Вони радять пити воду, виконувати фізичні та дихальні вправи. Щоб контролювати свій неспокій, є багато можливостей. Перше – це самодопомога. Людина сама собі допомагає утримуватися в рамках, коли вона контролює свої емоції. Перш за все і саме найкраще – це робити свої кожноденні справи, допомагати іншим. Також фахівці додають, якщо ви не можете самостійно впоратися зі стресом, потрібно звернутися до психолога. А якщо і він не зарадить, можна піти до психіатра чи психотерапевта. У «Резерв Плюс» оновили дані вже понад 1,5 мільйона людей. Та думки дніпрян стосовно цього застосунку різняться. Дехто каже, що у ньому немає сенсу, бо ж хто не хоче служити, той не піде. А хтось додає, встановлювати чи ні – вибір кожного. Ми вирішили розібратися, чи зобов'язані громадяни мати «Резерв Плюс». Та які функції там є – дивіться у матеріалі Каріни Зайналової. Понад 1,5 мільйона. Стільки військовозобов'язаних вже оновили дані через застосунок «Резерв Плюс». Про це інформують у Міністерстві оборони України. Ми вирішили перевірити, чи користуються цією послугою дніпряни та що кажуть про неї. Чи оновляли ви дані в «Резерв Плюс»? Ні. А чому? Я військовий. Та на моя думка, хто не хоче, тут буде скриватися. Хто не хоче, тут не пойде. Ні, не оновляв. А чому? Та не хочу. Наверное, лучше через «Резерв Плюс». А чому ви? Много людей, которых забирають в воєнкоматах, наверное. Це ж вибір кожного, встановлювати чи ні, сторонні застосунки, і ми не знаємо, куди наші дані можуть попасти. Я оновлював через ТЦК, тому його не скачував. З однієї сторони, це дуже зручно, тому що
не потрібно брати з собою квиток військовий. А брати із собою військово-обліковий документ дійсно не обов'язково. Бо відтепер за законом QR-код, який є у Резерв Плюс, юридично прирівнюється до звичайного паперового документа. Та адвокати пояснюють, це працює не у всіх випадках. Якщо людині, наприклад, там 29 років, а в неї ще на руках приписне, то відомості в реєстрі оберіг, скоріш за все, не будуть. І він просто не буде мати можливість сформувати цей військово-обліковий документ в електронній формі, отримати цей QR-код. Та от обирати, як саме ви хочете оновити свої дані, можна самостійно, бо закон не зобов'язує вас встановлювати Резерв Плюс. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Згідно з законом України про мобілізацію, усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні оновити дані до 16 липня. Та це потрібно робити і у інших випадках. Якщо людина, в неї змінюється місце проживання, якщо, наприклад, народжується дитина, або людина розлучається, або навпаки там одружується людина, змінює свій фах і ще багато там інших таких моментів, так, треба з'явитися, оновити дані. Та яка відповідальність для громадян постає, якщо цього не зробити? Співробітники територіальних центрів можуть накласти на таку людину постанову, цю ж таку по 210.1 КУПАП, про притягнення людини до адміністративної відповідальності. Однак ця відповідальність може і не настати, якщо ТЦК мала можливість самостійно перевірити ці відомості і взяти їх з інших реєстрів. Це йде на розсуд керівника територіального центру. Він уповноважений виписувати ці постанови і він вирішує в залежності від ступеня порушення, який штраф накласти. Нещодавно у Резерв Плюс з'явилася нова функція, тож там відтепер можна ще й виправити особисті дані. Це потрібно у двох випадках. Я військовослужбовець, але досі на обліку. Для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався у реєстрі оберіг. Дані не знайдено. Для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення у застосунку «Резерв Плюс». Хоча застосунок «Резерв Плюс» і прирівнюється до звичайного військово-облікового документа, краще носити з собою і паперовий варіант, наголошують експерти. Адже, щоб перевірити електронний, в уповноважених співробітників має бути спеціальний застосунок. А якщо його не буде, то працівники ТЦК чи Нацполіції не зможуть подивитися ваші дані, а отже і впевнитися, що ви не вчиняли правопорушення. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». А за минулий тиждень облікові дані оновили ще понад 320 тисяч людей. Такі дані ситуаційного центру Міноборони. Там кажуть, військовозобов'язані використовували застосунок «Резерв Плюс» та приходили особисто до ЦНАПів і ТЦК. Загалом кількість оновлень сягнули майже 2,6 мільйони. Виманив у жінки понад 1 мільйон гривень. На Дніпропетровщині затримали 34-річного шахрая, інформують в управлінні Нацполіції області. За їхніми даними, підозрюваний був знайомий з потерпілою та повідомив жінці, що її чоловік перебуває у російському полоні, а також, що може допомогти звільнити його. Так, протягом півроку зломисник регулярно отримував кошти від постраждалої. Нині шахраю обрали запобіжний захід тримання під вартою. Півсотні кущів конопель. У Дніпрі правоохоронці задокументували два наркозлочини. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. У селі Бабаївка 30-річний чоловік виростив заборонену рослину. Усе вилучили та відправили на експертизу. А у іншого жителя району знайшли 30 сліп-пакетів із психотропами та канабісом. Триває слідство. Першого липня в Україні діють графіки стабілізаційних відключень світла до опівночі. Про це інформують в «Укренерго». Аби стабілізувати ситуацію в енергосистемі, залучають аварійну допомогу з країн ЄС, а саме Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови. Фахівці ж закликають ощадливо споживати електроенергію.
Майже добу без води. У Дніпрі 2 липня обмежать постачання питної на лівому березі. Про це повідомляють у підприємстві «Дніпроводоканал». Адреси, за якими не буде джерельної, ви зараз бачите на своїх екранах. Фахівці кажуть, зміни пов'язані з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на водогоні. Відновлення постачання очікують 3 липня о 10:00. Не розпалюйте багаття на природі. На Дніпропетровщині оголосили про надзвичайну пожежну небезпеку. Загроза зберігатиметься до 3 липня. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Фахівці закликають жителів бути обачними та не наражати на небезпеку довкілля. Сухо і спекотно. На Дніпропетровщині з 1 до 3 липня стовпчик термометра сягатиме 38 градусів. Про це журналістам відкритого повідомили у регіональному центрі з гідрометеорології. Там додають, зниження температури слід чекати лише наприкінці тижня на 2-3 градуси. Буде сухо і дуже спекотно. Температура повітря вночі очікується 17-22 градуси, а в день 33-38 градусів. І лише от починаючи з 5 липня, очікується не саме короткочасні дощі пройдуть, і температура повітря також дещо знизиться, особливо у денні години. Ми очікуємо на 30-35 градусів. Для тих, хто потерпає від домашнього насильства. У Юрівській громаді, що у Павлоградському районі, запрацював кризовий центр. Про це інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Додають, жінки та матері з дітьми, які страждають від знущань у сім'ях, можуть звернутися до закладу та проживати там до 10 діб. Для цього у кризовому центрі облаштували кімнати, кухню, вбиральню, душ і пральню. Також є і кабінет психолога. Ще більше послуг онлайн. Відтепер українці зможуть через Дію зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я. За інформацією Міністерства цифрової трансформації, у застосунку можна обрати сімейного лікаря, подати чи розірвати декларацію. А ще змінити особисті дані, наприклад, номер телефону чи місце проживання. Для цього більше не потрібно ходити до медзакладу. Згодом функціонал розширюватиметься. З 1 липня Польща змінює правила перебування для українських біженців. Про це повідомили в представництві спілки підприємців та роботодавців Польщі в Україні. Відтепер потрібно мати закордонний паспорт. Також скасують виплати для місцевих, які прихистили наших громадян. А ще з 1 вересня усі діти повинні піти до тамтешніх шкіл. Серед іншого, українці, які проживають у Польщі, протягом року зможуть подати заявку на отримання посвідки. Раніше українці мали 30 днів, коли вони перебували на території Польщі, для того, щоб отримати ПЕСЕЛ. ПЕСЕЛ – це документ, який дає право на проживання на території Польщі, доступ до медичних послуг тощо. Тепер українці мають негайно звернутися до місцевих органів влади для того, щоб отримати цей документ. Ну, таким чином Польща вирішила відрізати всіх тих, хто нелегально навіть перетинає кордон Польщі і потрапляє на територію республіки. Обійшов суперників з Нідерландів, Болгарії, Польщі та Франції. Дніпрянин Дмитро Лебідь виграв кадетський чемпіонат Європи з дзюдо. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фіналі хлопець переміг литовця Манджуса Геніса за 47 секунд. Це перша нагорода Дмитра на старті європейського рівня. Та на цьому перемоги дніпрян на міжнародних змаганнях не закінчилися. Спортсменка Людмила Кіченок і Олена Остапенко виграли тенісний турнір у Великобританії, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фіналі дівчата обіграли суперниць з Канади та Австралії. Маємо перемоги і на турнірі з художньої гімнастики. Юні спортсменки з Дніпра вибороли 9 золотих, 1 срібну та 3 бронзові нагороди на міжнародному турнірі у Палая де Аро в Іспанії, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Загалом у чемпіонаті взяли участь гімнастки більш ніж з 20 країн світу.
Її використовують в ароматерапії для зняття стресу та тривожності. Це про лаванду. Нині квітка – супертренд у фотосесіях. Що про неї розповідають майстри цієї справи і чи є охочі серед дніпрян позніматися у ліловому полі? Дивіться у сюжеті. Ароматна, лікувальна, декоративна – усе це про лаванду. Ось тут, посеред центру Дніпра, невеличке поле цієї квітки. У народі про неї ходять різні легенди. За однією з них, якщо носити із собою гілочку цієї рослини, неодмінно зустрінеш свого судженого. Та не лише своєю таємничістю приманює лаванда поціновувачів лілового цвіту. Останніми роками це справжній тренд у фотосесіях, розповідає фахівчиня Тетяна. Така літня, свіжа, ніжна локація. І дівчатка дуже люблять, роблять індивідуальні фотосесії. Ну і те й дитячі, і сімейні. Ну дуже крута локація. Тетяна каже, охочих зробити такі світлини чимало. Довіряємо, але й перевіряємо. Пропонуємо фото місцевим. Можемо зробити пару вам світлин, які вам потім залишаться. Давайте спробуємо. Трохи вагань і дніпрянки погоджуються на фотосесію. Дивимося на результат. Дніпрянки знімками задоволені. Мені дуже подобається лаванда, це як злиття з природою. Відволікатись дуже потрібно, воно насамперед так, для душі, щоб не думати, не ховатись у себе, я гадаю, що дуже потрібно. Аби вийшли гарні світлини у лавандовому полі, фотографиня радить бути максимально природною. Залишатися собою, не боятися розслабитися та посміхатися. А ще варто підібрати правильний одяг. Як я раджу своїм моделям, це щось таке легке. Це льон, білі тона, бежеві тона, такі натуральні, легкі. І, по-перше, в них дуже комфортно самі моделі себе почувають, вони гарно передаються на фотографіях. Такі світлини допомагають закарбувати найцінніші моменти, додає фахівчиня. Тож подібні фотосесії під час війни часто замовляють матері із дітьми, аби отримати гарні сімейні знімки та надіслати їх чоловікам, які нині на фронті. Аймін Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок про оленя японського. На території Дніпровсько-Орільського заповідника помітили рідкісну тварину. Фото опублікували на фейсбук-сторінці закладу. Там кажуть, цей вид завезли на території нашої області ще у 1961 році. Та за словами природознавців, тільки зараз популяція оленів розширюється. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!